Я не хочу до батька. Не хочу, бо буде бити. 13-річний син Євсергія Ремчука Орест розповідає про побої від рідного батька. Він закривав нас в погребі, мама нас шукала. Він нас закривав, бив. Дуже часто бив. Назар Власюк, син Наталії Ремчук від першого шлюбу. Хлопець навчається у Говорівському ліцеї на Хмельниччині. У червні йому виповнюється 18 років. Після настання повноліття Назар планує взяти опікунство над молодшими братами і сестрами. Буде 18 років, я готовий на них взяти опікунство на себе, 8 дітей. Народився Орест, він почав мене бити паском, палками, цепом, що під руки бачилось. Сергій Яремчук – батько 8 з 10 дітей Наталії Яремчук. Працює 3 роки у ліцеї на посаді робітника по обслуговуванню будівель, розповідає виконуюча обов'язки директора комунального закладу Іванопільський ліцей Житомирської області Алла Вітчинківська. Чоловіка характеризує як порядного і відповідального. Людина працьовита і абсолютно відповідальна у всіх завданнях, які перед ним стоять. Тобто він виконує усю роботу, береться за всю роботу, руки золоті. І за той час, що працює в ліцеї, жодного зауваження по роботі в нього не було. Додає, чоловік спроможний опікуватись 8 дітьми. У нього є домашнє невеличке господарство, він хазяйнує сам. У нього на сьогодні усі його погріби забиті консервацією, тобто їжі вдоволь. Умови перебування тут навіть діток ідеальні, тому що все відремонтовано. В нього від того, що золоті руки, він так само хазяйновитий вдома. Одразу після смерті дружини Сергій Ремчук виявив бажання забрати дітей. Чоловік каже, має зарплатню 6 тисяч гривень та підробіток у 2 тисячі гривень на місяць. З дружиною розлучилися 4 роки тому. Слава Богу, що я їх побачив дуже сильно довольний і дуже радий цими дітьми. І хочу їх забрати, в мене душа горить за багато років. Я їх тут хочу, щоб вони були одною сім'єю. Продукти є, як ви бачили, сам якось роблю. Підзаробляю достатньо хати, щоб утримувати дітей. Звинувачення дітей у побитті Сергій Яремчук відкидає. Дітей не бив, це раз, якби бив, то вони до мене би не йшли би. І за мною вони тут проживали якийсь період часу. Говорю кожного вечора з дітьми. О, діткам об'ясняю, що я вас тут чекаю. Як буде, треба, кажу, приїхати вас всіх забрати. Це кажу, ви тільки дайте мені знати, я в любе время зразу поїду вас всіх заберу. Іванопільський староста Андрій Звягільський не впевнений, що чоловік зможе утримувати 8 дітей. Визнає, Сергій працьовитий, алкоголю не вживає. Якщо візьметься за виховання дітей, зможе додатково отримувати до 15 тисяч державної соціальної допомоги, додає староста. Єдине, що можу сказати, це треба дуже добре подивитися, все зважити, не робити поспішних дій, тому що 8 дітей і сім'я неповна. Сім'я неповна, нема дружини. Йому на роботу ходити, чи зможе все зважити за і проти, чи він зможе утримувати і матеріально, і виховувати дітей. Тобто більше 15 тисяч в нього може бути на дітей? Ну це якщо все оформиться, подивитися всі документи, чи в справі всі документи, і може це бути. Син померлої Наталії, Назар Власюк, переконаний, Сергію Яремчуку діти потрібні лише заради виплат на них. Йому не потрібні. Він буде їх бити. Вони будуть голодні. Холодні. Гроші йому, я так зрозумів, що йому треба гроші і все. Більше йому нічого не треба. За словами начальника служби у справах дітей Віньковецької селищної ради Оксани Поківської, Сергій Яремчук до дітей не навідувався. Не був чоловік і на похоронах дружини. Наталя звернулася у службу у справах дітей на початку червня місяця. Вона просто повідомила, що ми приїхали в вашу громаду, пояснила причину свого приїзду, те, що вона тікала від свого чоловіка з дітьми, оскільки він її переслідував, знущався над дітьми, коли вони проживали разом, закривав дітей в підвалі. Це її слова. За словами адвоката Андрія Місяця, якщо батько не позбавлений батьківських прав, йому не потрібно встановлювати опікунство. В таких ситуаціях враховуються інтереси дитини. В даному випадку тоді необхідно звертатися до органу опіки і піклування, до інших органів для того, щоб ініціювали питання щодо подання до суду позову про позбавлення батька батьківських прав. І коли батько буде позбавлений батьківських прав, от тоді над дітьми буде встановлена опіка молодшими, а ті, які старше 14 років, відповідно піклування. В даному випадку, якщо є батько, то взагалі така опіка, якщо їм буде піклуватися про дітей, то таку опіку встановлювати і не потрібно.
Наразі діти проживають із бабусею, матір'ю померлої Наталії Яремчук. Найстаршому синові Сергія Яремчука Оресту 13 років, наймолодшій Яринці 5 років. Михайло Жила, Сергій Косюченко, Дем'ян Цегольник, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному. Хмельниччина, Житомирщина.